ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Юлія Світлична прокоментувала ініціативу щодо посилення відповідальності за смертельні ДТП, скоєні у стані сп'яніння. На Харківщині котру добу поспіль зберігається висока смертність від коронавірусу. Народна депутатка України Юлія Світлична прокоментувала одному з всеукраїнських телеканалів свою ініціативу, а саме законопроєкти щодо посилення відповідальності за ДТП, скоєні у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, які спричинили смерть людей. Ці законопроєкти негайно виносяться до сесійної зали Верховної Ради України. Більш детально далі в сюжеті. Законопроекти, які внесла народна депутатка України Юлія Світлична щодо посилення відповідальності за ДТП, скоєні у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, одностайно підтримали у комітеті Верховної Ради. За словами Юлії Світличної, ці зміни у законі важливі для всіх жителів країни. Про це вона розповіла скайпом одному з центральних телеканалів. З огляду на те, що в країні на сьогоднішній день побільшала кількість і концентрація автотранспортних пригод, то вважаю за доцільним для зменшення кількості постраждалих і загиблих на дорогах підвищити систему покарання. І для цього запропонували декілька законопроєктів. Внесено два законопроєкти, автором яких я являюся. Перший законопроєкт під собою пропонує підвищити кримінальну відповідальність, а також для водіїв-порушників, внаслідок дій яких загинули люди, окрім покарання кримінального, позбавляти таких водіїв права керувати транспортним засобом пожиттєво. Це особливо стосується тих, хто сідає за кермо на підпитку або під дією наркотичних засобів. Юлія Світлична певна, що водії, які на підпитку чи під дією наркотиків сідають за кермо і таким чином вбивають людей, не мають морального права більше у своєму житті сідати за кермо автомобілю. Також запропоновано інший законопроєкт, авторкою якого також є Юлія Світлична. На ряду із підвищенням кримінальної відповідальності пропонується позбавляти права керування автотранспортним засобом людину, дії якої спричинили загибель людей, від 15 до 20 років. Це принципові відмінності двох цих законопроєктів. І той, і інший законопроєкт передбачають підвищення відповідальності для водіїв, внаслідок яких загинули люди. Вважаю, що це перший крок підвищення відповідальності водіїв. Безумовно, це комплекс дій, який повинен бути направлений і зосереджений з боку усіх органів влади щодо безпеки дорожнього руху. Також Юлія Світлична повідомила, що наразі розробляються і інші законопроекти, які будуть посилювати відповідальність водіїв за менші правопорушення на дорогах із меншими наслідками, таких як збільшення допустимої швидкості та інше. Анна Почапська, Дмитро Позняков, вечірні новини. На Харківщині котру добу поспіль зберігається висока смертність від коронавірусу. Лише за минулу добу COVID-19 забрав життя 43 жителів Харківської області. За цим показником Харківщина у сумних лідерах антирейтингу серед регіонів України. Не першу добу залишається високою в області і захворюваність на коронавірус. Крім того, на Харківщині за 10 місяців цього року майже в 3 рази збільшилась загальна інфекційна захворюваність. Детальніше у наступному сюжеті. Висока смертність від коронавірусу зберігається на Харківщині вже не перший день. За цим показником Харківська область – 3-я в Україні. Загалом, з початку пандемії COVID-19 забрав життя більше 5400 жителів Харківщини. Ця цифра співставна з кількістю населення районного центру. Постійно у лідерах антирейтингу серед регіонів країни Харківщина і за захворюваністю. За минулу добу діагноз COVID-19 підтвердився більше ніж у 560 жителів регіону. Загалом же за кількістю людей, які перехворіли коронавірусом з початку пандемії, регіон на 2-му місці в Україні. Всі ці цифри – наочне підтвердження того, що у регіоні була повністю провалена робота з боротьби з коронавірусом. Тим, хто занедужили, через нестачу місць вкрай складно потрапити до лікарень. Не забезпечена область і ліками. Хворим та їх рідним доводиться витрачати десятки, а то й сотні тисяч на лікування. Потрачено около 100 тисяч. А що в лікарні якось надавали безкоштовні? Давали, але не настільки.
Керівником штабу з подолання наслідків коронавірусу, до речі, ще за часів керівництва областю Айною Тимчук був призначений нині виконуючий обов'язки очільника Харківщини Олександр Скакун. Втім, ані тоді, ані зараз область виявилась фактично не готовою протистояти пандемії ковіду. Ба більше, за часів такої кричущої ситуації із поширенням коронавірусу, обласна влада вирішила зайнятися власним піаром. До кінця року Харківська облдержадміністрація на чолі з виконуючим обов'язки Скакуном планує витратити на висвітлення власної діяльності у ЗМІ майже 4 мільйони гривень. Це абсолютно недоречно. Це свідчить про те, що влада просто не дбає про людей. Вона зайнята своїми питаннями, вирішенням якихось своїх поточних. Ну, мабуть, що їм спустили згори. От треба освоїти під Новий рік 4 мільйона. Що ви можете зробити? Давайте піар включимо. Просто така, от, знову ж таки, нефаховість і бездумність. До того ж, за даними Харківського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, на Харківщині інфекційна захворюваність з початку року зросла майже у 3 рази. Зокрема, йдеться про розповсюдження туберкульозу та кору. Та попри жахливу ситуацію із захворюваністю та смертністю від коронавірусу, для обласної влади це питання, вочевидь, не є пріоритетними. Адже у розпал пандемії коронавірусу вона опікується власним піаром. Світлана Сухомлин, Вечірні новини. І вже до нашого ефіру долучається політичний експерт Максим Гончаренко. Пане Максиме, я вас вітаю. Доброго вечора. Пане Максиме, як показує наразі невтішна статистика, Харківщину шириться, як ми знаємо, коронавірус, а крім того, починає ширитися кір та туберкульоз. На вашу думку, що має зробити обласна влада, аби зупинити оце поширення захворювань та змінити ситуацію на краще? Ви зараз кажете з таким очікуванням того, що щось може змінитися. Ну, давайте будемо об'єктивні і дивитися на наш досвід взаємодії з цією владою. Вона не змогла зробити дуже потрібних речей під час епідемії ковіду. Коли в нашій області було кризове становище і лікарні заповнювалися там майже там за одну добу, щойно відкриті, не було вжито жодних кризових мір, які мали б це зупинити, а такі міри можливо було б вжити. Можливо було зробити вакцинацію більш доступнішою, можливо було зробити більш ефективну комунікацію і відтворювати більше спілкування з людьми, аби люди більше мали довіру до влади та того продукту, яким вона має намір вакцинувати людей. Але цього не було зроблено. У нас вже один раз була провалена комунікація на медичну тему. Зараз ми кажемо про іншу медичну тему, але ситуація там така ж сама. Тобто, в нас немає якогось наміру, ну, в нас, я кажу від імені нашої обласної влади, ну, тобто, від обласної влади немає чіткого наміру вирішувати ці проблеми систематично. І те, що ми мали зараз з ковідом, ми зараз будемо мати з іншими захворюваннями. Просто через те, що навколо коронавірусу в нас є дуже таке велике медійне обговорювання, те ж саме, ну, ми не чуємо про інші проблеми, а вони є. І, наприклад, у тому ж самому громадському транспорті, де можуть пересуватися люди, які хворіють на коронавірус, на тому ж самому громадському транспорті пересуваються люди, які хворіють, наприклад, на відкриту форму туберкульозу, або на кір, або на інші діагнози, які є дуже страшними для нашої області. І навіть якщо ми поборемо коронавірус колективним імунітетом, масовою вакцинацією, масовою там свідомістю людей, багато є засобів, але навіть якщо це відбудеться, ми не позбавимося основної нашої проблеми – непрофесіоналізму, і за коронавірусом в нас рядками будуть слідкувати інші захворюваності. І ми можемо чекати на просто розповсюдження там епідемії туберкульозу, наприклад, а це є одним з дуже страшних захворювань. Ми можемо чекати на кір і на інші інфекційні захворювання, які просто, ну, з якими влада не має що робити, бо в неї немає досвіду боротьби з епідемічною ситуацією, в них немає досвіду розв'язання таких проблем, що вони продемонстрували за часи своєї влади.
Пане Максиме, ну, як ми знаємо, що обласна влада, до речі, виділила на власний піар 4 мільйони гривень, які мають бути освоєні ще до кінця цього року. Скажіть, будь ласка, наскільки доцільно витрачати ці гроші, коли в області, саме на власний піар, коли в області така ситуація з розповсюдженням вірусів та коронавірусу, зокрема? Так вони і будуть витрачати на власний піар, бо для них це очевидна витрата. Ну, тобто вони витрачають гроші і отримують свою очевидну вигоду. Тобто їхні прізвища, їхні ініціативи будуть звучати. Але є більш важливі проблеми, є суспільні проблеми, які потрібно вирішувати набагато більшими зусиллями, ніж підтримувати свій політичний рейтинг та свої політичні надбання. І про це чогось ніхто не думає. Я вважаю, тому що для них свої політичні інтереси важливіші, ніж інтереси людей. І ця стратегія, вона призводить її до вже очевидних провалів. Тобто не тільки ми у цих ефірах розмовляємо про її, так би мовити, успіхи, не тільки там громадськість про це починає розказувати у Фейсбуці та у інших соціальних мережах. А й люди на побутовому рівні бачать, що ця влада не виконує своїх прямих обов'язків. Коли людям нема чим платити за газ, за світло і за інші їхні побутові потреби, люди розуміють, що ця влада не може витягувати тих обов'язків, які на неї поклали. Коли люди розуміють, що поряд з ними може сидіти людина, яка не вакцинована або яка хворіє на ті захворювання, про які зараз ніхто навіть не думає, а вони є. Коли людині просто нема чим годувати свою родину, бо в неї там заборгованість по заробітних платнях, вони розуміють на побутовому рівні, що влада просто не є компетентною для вирішення цих питань. Тому, ну, не очікуйте від цієї влади чогось іншого, окрім власного піару. На інше вони не здатні. Це вони підтверджують вже там трьома очільниками нашої області. Це вони підтримують цю позицію тим, що не вирішують найбільш нагальні питання, екологічні питання, благоустрій, інше. Тобто вже ми маємо таку зібрану картину. Громадськість розуміє, що вона некомпетентна, люди на побутовому рівні розуміють, що вона некомпетентна, і навіть політичні діячі та інші партії розуміють, що вона некомпетентна. Але нам остається останній крок. Це, щоб центральна влада також побачила, що місцева наша влада некомпетентна. І тільки тоді ми можемо чекати на якісь суттєві зміни, а це мають бути зміни, по-перше, все кадрові. Дякую вам, пане Максиме, що ви знайшли час приєднатися до нашого ефіру. Ми з вами наразі прощаємось. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що на зв'язку з нашою студією був політичний експерт Максим Гончаренко. Далі у вечірніх новинах ми говоримо про таке. СБУ викрила групу хакерів. Директора коксового заводу «Новомет» судять за забруднення повітря. СБУ викрила групу хакерів, до якої входили кияни та харків'яни, котрі зламували мобільні телефони, крали паролі та продавали конфіденційну інформацію громадян. До угруповання входили 5 осіб, всі з вищою технічною освітою. Зловмисники створювали та використовували копії сайтів відомих виробників мобільних пристроїв. Користувачі телефонів, завантажуючи додаток чи програму на фейковому сайті, надавали пароль до облікового запису. Після цього хакери копіювали інформацію, що зберігалася на телефоні, та продавали її третім особам. Крім того, знімали кошти з рахунків, закріплених за телефоном. Зловмисники також спеціалізувалися на розблокуванні крадених та загублених дороговартісних гаджетів та продавали їх. Таку діяльність вели понад 2 роки, а їхніми жертвами за цей час стали кілька сотень осіб. Слідчі дії за даним фактом тривають. Правопорушення, за фактом якого ведеться розслідування, карається штрафом до 70 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або ж виправними роботами на строк до 2 років, або ж обмеженням волі на той самий термін. Директора коксового заводу «Новомет» у Харкові судять за забруднення повітря. Напередодні у жовтневому суді оголосили обвинувальний акт у цій справі. Керівника підприємства обвинувачують за статтею 241 Кримінального кодексу України у забрудненні атмосферного повітря шкідливими для довкілля речовинами, відходами промислового виробництва внаслідок порушення спеціальних правил, що створило небезпеку для довкілля.
Про це повідомляє прес-служба суду. З січня до вересня 2020 року обвинувачений, перебуваючи на посаді директора вищевказаного підприємства, будучи достовірно обізнаним про відсутність на коксовому заводі відповідного дозволу на викиди забруднюючих речовин в повітря, на устаткування та обладнання, організував виробництво коксу і кам'яно-вугільної смоли, що призвело до викиду в атмосферу різних забруднюючих речовин і матеріалів. На джерелі викидів виявлено вміст забруднюючих речовин у наднормативному розмірі. За результатами комплексної експертизи, внаслідок викидів підтверджено збитки державі у понад 3 мільйони гривень. Нагадаємо, у червні господарський суд Харківської області задовольнив позов прокуратури та оштрафував коксовий завод «Новомет» на 3,5 мільйони гривень через викиди, що заподіяли шкоду екології. Оксана Кириченко, вечірні новини. На трасі неподалік Харкова під час руху загорілася автівка. Сталося це близько 8 ранку у селищі Пересічне. Очевидці разом із водієм легковика намагалися загасити займання. Коли рятувальники прибули на місце, вогонь встиг охопити багажний відсік та частину салону автомобіля «Деоланос». Загальна площа займання склала 3 квадратних метри. Пожежу ліквідувало о 8:55. Постраждалих немає. Ймовірною причиною пожежі могло стати несправне газобалонне обладнання автомобіля. Обставини надзвичайної події з'ясовуються. Теплі куртки передали сьогодні для бригад медиків швидкої допомоги. Ця підтримка – частина соціального проєкту «Допомога», ініціатором якого є благодійний фонд Володимира Скоробагача. Це вже не перша партія теплих зимових курток, які привезли до Центру екстреної медичної допомоги та катастроф. Минулого року бригадам швидких передали 1000 курток, цього року акцію продовжили. Медики, які працюють на скорій медичній допомозі, потребують підтримки. Вот им нужна поддержка, внимание, хорошие условия работы, особенно в холодное время. Я считаю, что это благородное дело. Медики должны быть в комфорте, в уюте, потому что у них тяжелая, трудная работа. Наши працівники завжди працюють в екстремальних умовах, і взимку це особливо відчувається, тож допомога нам завжди в нагоді. І що можу сказати, що фонд Володимира Івановича, він завжди відчуває наші потреби, завжди враховує те, що нам потрібно найбільш за все. Знаєте, на сьогодні можна сказати, що в нас вистачає грошей, наприклад, і на придбати цей одяг. Але ж державні тендери – це певний час, і насправді ми б ці куртки отримали десь в березні. Співробітники благодійного фонду Володимира Скоробагача тісно співпрацюють із медиками швидкої в рамках соціального проєкту «Допомога». Його мета – підтримка хворих на коронавірус пацієнтів, які перебувають вдома. На сьогодні в проєкті задіяні 5 бригад. Звертаються люди віком від 50 до 90 років. Скільки людей ми спасли, я навіть не знаю, але от в пікі – це, звісно, критична така маса людей, тому що врачи работали, наши сотрудники, врачи работали до 12 часов ночи, вот, даже и за 12. Вот такая была ситуация. Много людей и госпитализировали, много оказывали помощь на местах. Вот критические такие есть моменты, где вот именно нужно вот сейчас именно вмешательство сотрудников. В планах ініціаторів проєкту – долучити до цілодобової роботи кол-центру спеціаліста-медика, який би міг підтримати та надати допомогу, у тому числі психологічну, тим, хто звертається. Я хочу сказати всім харківчанам, всім людям, от якщо у вас є бажання, є можливість допомогти ближньому, який нуждається в допомозі, допомагайте. Вам зачтеться і 100% вам повернеться в 10 разів більше. Марія Менчова, Дмитро Шаталов, вечірні новини. Кабмін погодив об'єднання двох вишів у Харкові. Урядовці розпорядилися реорганізувати Харківський національний університет будівництва та архітектури та приєднати його до Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. Згідно з розпорядженням, університет міського господарства є правонаступником майна, прав та обов'язків університету будівництва та архітектури. Рішення ухвалене за пропозицією Міністерства освіти і науки. Цьому рішенню передували чисельні акції протесту. Втім, владники жодної уваги на протести людей так і не звернули. Я поступала до університету ХНУБА, і я хочу закінчити саме ХНУБА.
І ми вважаємо, що у Бекетова наша програма просто помре, яка тут накоплювалася роками. Це унікальний метод навчання, ми не хочемо його втрачати, цей корпус, цю методику, і ми не хочемо переводитися. Ми багато років існуємо паралельно, у нас дуже гарні стосунки з нашими колегами, у нас ніколи не було між викладачами жодних, ну, навіть конкуренції не було. Ми старша школа, ну, просто за рейтингом. Вони із задоволенням у нас вчаться. У нас там, скажімо, 15 докторів архітектури, у них 4. Ну, нормально, не можуть бути всі рівні. Але будівництво і архітектура не є частиною міського господарства. Воно там є, але будівництво і архітектура – це і гідростанції, це і космічні станції, і колись станції на місяці. Ну, ми технології будівельні і архітектурно-містобудівна галузь, вона значно ширша, ніж міське господарство як таке. Харківські каратисти тріумфально виступили на міжнародному турнірі у Словенії. Змагання відбулись у місті Любляна. В них взяли участь 960 спортсменів із 15 країн світу. Харків'яни здобули 8 золотих, 7 срібних і 9 бронзових нагород та посіли перше загальнокомандне місце із понад 70 європейських команд. На сьогодні все. Це були вечірні новини і далі про погоду. Завтра у Харкові буде мінлива хмарність, а стовпчик термометра в день покаже 3 градуси із позначкою «плюс». Вночі ж температура опуститься до мінус 3 градусів. А я з вами прощаюся, бажаю вам гарного вечора та не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось!